17 на годиннику, час новинною, а Житомир в студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю! Наші кореспонденти з'ясовували, як відбуватиметься монетизація субсидій з 12 березня. Нагадаємо, що з 4 березня діє система виплат субсидій споживачам у монетизованій формі. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Пенсіонери Житомирщини вже отримують пенсії разом з субсидією у поштових відділеннях, зв'язку та у відділеннях банків. Всім субсидіантам, не пенсіонерам, які мають у нас уже картку, ми на цю картку 12 числа зарахуємо субсидію, щоб вони не стояли в чергах, і надішлемо їм смс-повідомлення. Субсидіантам, пенсіонерам вже субсидія разом з пенсією почала надходити на ваш картковий рахунок в Ощадному банку або в іншому банку, там, де ви отримуєте пенсію, вам надійшла і пенсія надійшла, і вже надійшла субсидія. Тобто ви вже отримали дві суми. Звичайно, цю субсидію, яку ви отримали, варто тут же оплатити, здійснити оплату комунальних платежів, тут же провести оплату. Якщо ви клієнт не пенсіонер, то тоді з 12 березня ви зможете отримати готівкову форму вашої субсидії у відділеннях Ощадного банку по області. У нас таких відділень зараз 76. Для того, щоб отримати субсидію, ми рекомендуємо записатись. Для того, щоб записатись, потрібно або позвонити нам на наш кол-центр, телефон 0800 210 800, або на нашому сайті. Вибрати зручне відділення, вибрати зручну дату і зручний час для того, щоб підійти і, скажімо так, щоб менеджер займався тільки вами, щоб ви могли оперативно, без черг, отримати ту субсидію. Сума призначеної субсидії одержувачам субсидій, крім пенсіонерів, починаючи з 12 березня, буде проплачуватися Ощадбанком на поточні рахунки. Для цього необхідно одержувачам субсидій звернутися в найближчий філіал Ощадбанку і при цьому надати паспорт і ідентифікаційний код. В зв'язку з тим, що протягом 3 місяців субсидія буде виплачуватися в готівковому вигляді, хочу ще раз нагадати, що субсидія не призначається, якщо одержувач субсидії або та людина, яка звертається за субсидією вперше, має заборгованість просрочену понад 1 місяць, загальна сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це 340 гривень. В таких випадках субсидія не призначається. Тамара Одінцова приїхала до Житомира з Горлівки Донецької області. Жінка голосуватиме на виборах президента України у місцевій виборчій дільниці, що необхідно для внесення у списки виборців людей, які проживають не за місцем прописки, розповіла Світлана Старинець, представниця Державного реєстру виборців. Нагадаємо, ви можете перевірити себе у списках для голосування у найближчому до місця проживання відділі Державного реєстру або у мережі інтернет. З 23 березня знайти себе у списках можна буде на виборчих дільницях. Я вже 5-й рік у Житомирі і дуже захотіла бути з усіма українцями нашим городом, проголосувати за нашого президента будущого. Які документи у нас? Тільки справочка переселенця і наш паспорт український. І газети читаю, і дивлюсь телевізор, і у мене є радіоточка, так що я все знаю. Ми переїхали до Житомира рік тому з Кіровоградської області. Орендуємо квартиру. Зараз перед виборами вирішили написати заяву на зміну місця голосування, щоб можна було проголосувати. Голосувати треба, якби, бо як не ми проголосуємо, то хтось проголосує. Треба робити свій вибір, не чекати, що хтось прийде і зробить добре. Спочатку прочитав в інтернеті, які треба саме документи, але там було попередження, що треба зателефонувати по місцю, де проживаємо, де хочемо проголосувати, і бажано запитати графік роботи. Для того, щоб змінити місце голосування, тимчасово, без зміни виборчої адреси, для внутрішньо переміщених осіб документи на сьогоднішній день фактично не потрібні, оскільки є указ президента, де чітко визначені території окупованими.
Якщо в указі президента таких територій не визначені, то внутрішньо переміщені особи приносять довідочку переселенця і на підставі цієї довідки, паспорта і особисто написаної заяви відділ ведення проводить тимчасову зміну місця голосування. Така процедура діє лише на 31 березня. Якщо буде повторний тур голосування, знову ж потрібно прийти до нашого відділу і зробити дані зміни. До відділу приходять різні виборці, які також перебувають в місті Житомирі без реєстрації. Для таких виборців потрібно обов'язково додавати підтверджуючі документи. Документами такими можуть бути, наприклад, це довідка з місця роботи, довідка з місця навчання, це можуть бути проїзні квитки, це може бути договір оренди житла, договір купівлі, продажу житла, договір найму, договір дарування. Тобто документи такі, перелік документів не є вичерпним. Заяви вносяться всі, вносяться до 25 березня включно. Після 25 березня заяви приймаються, але вони розглядаються вже після виборчого процесу. З 26 березня, якщо хтось, можливо, не встигне, він має право звернутися до суду. Затриманим представникам угрупування вимагачів з Новоград-Волинського і Любарського районів оголосили про підозру. Наразі їм обирають міру запобіжного заходу. Про це розповіла представниця Нацполіції в області Алла Ващенко. Нагадаємо, що 6 березня правоохоронці затримали 8 членів угрупування, які вимагали гроші у приватних підприємців. Поліція! Руки на роль! Руки на роль! Руки на руль! До нас надійшла інформація про те, що оця нова група в кількості 8 чоловік продовжувала тероризувати місцеве населення, в одному випадку вимагаючи кошти від підприємців за неперешкоджання їхній підприємницькій діяльності, у другому випадку це вимагання коштів за надуманий конфлікт. В обох випадках суми були 2-3 тисячі доларів США, і якраз одночасно під час передачі частини цих сум в Любарському районі та в Новоград-Волинському вони були затримані нашими працівниками. Звернулися ці люди з заявами, вони повідомили про те, що їм погрожують як їхнім життям, так і життям та здоров'ям їхніх близьких. Зараз вони всі затримані, їм будуть обирати міру запобіжного заходу, але 100% вони понесуть відповідне покарання. У деяких членів цієї банди було вилучено як пістолети, так і ручні гранати. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. Наступний випуск новин очікуйте о 19:00. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями та тимчасовими опадами. Вітер північно-західний від 5 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 1 до 2 градусів тепла, в день від 1 до 8 градусів. У Житомирі вночі очікується від 1 до 2 тепла, в день від 3 до 10 градусів із позначкою «плюс».